І сьогодні будемо готувати смачну картоплю. Буду готувати перше, це картоплю пюре, бо в мене дочка не любить картоплю по-селянськи, тому для неї буду готувати ось таку каструльку пюре. Ну, вона і на завтра залишиться, то буде так на пару днів нам, скажімо так. А нам буду, Іваня в мене дуже любить таку картоплю їсти, і я люблю. Будемо готувати таку картоплю, як наче по-селянськи, з додаванням ось такої приправки. Я була на закупці в АТБ і помітила таку приправку, але вона, знаєте, запікається не як зразу додається, а картопля печеться, а потім додається ця приправа. Але я зроблю по-своєму, додам зараз цю приправу, ось цю картоплю, змішаю і буду запікати. Не знаю, правильно буде, неправильно, але вирішила зробити так. Тут, бачите, треба картоплю, так, зробіть неглибокий розріз в картоплі, потім змастити олію оливковою, запекти картоплю, а потім додати цю приправу. Може, спочатку я її приготую, потім додам, напевно, так і є. Значить, ця приправка йде, фірма приправка, ця приправка йде з карамелізованою цибулею та беконом. Думаю, це буде дуже-дуже смачно. А дочки будуть готувати пюре. Так, напевно, я так і зроблю. Запечу картоплю, а потім додам ось цю приправку. І буду робити крильця. Для крильців я купила ось такий соус. Сьогодні все готуємо соусами з приправками і фірма приправка. Ось такий кисло-солодкий соус. І він йде з імбиром та апельсином. Тут його треба замочити вечеря за 15 хвилин. Як тут треба готувати? Спочатку потрібно обсмажити м'ясо будь-яке, це може бути курка, може бути свинина або яловичина, так? Потім додати соус, так? І 2-3 хвилини готувати. Але я хотіла замаринувати, начебто. Так, ні, це додам, відразу додам. І додам трошки горчиці ось такої. Так, це замариную і одразу буду випікати. Коли ходила за приправками, ну, приправа американська оця в мене була, а ось цієї не було. Сьогодні Ваня мене зустрічав з роботи, і ми зайшли в фору, взяли цю приправку, взяли ось такий медовик. Він, до речі, зараз по акції 140 гривень, 139. Він з вершковим маслом іде, десь я читала, і тут є 600 грамів. Так, за домашній рецепт. Десь я читала, що він йде, не можу, я не побачила. А, ось, з вершковим маслом, так. І буде така смачна вечеря. Так захотілося мені цього тортика. Взагалі, треба радіти, напевно, кожному дню, бо у нас сьогодні знову були обстріли, і обстріли були масивні. Тому будемо їсти солоденьке. Ось так. Так, я відкрила цю приправку. Дивіться, вона повністю суха, то я додам відразу її. І буду тоді запікати. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at... Ральфу корм. Цей раз замовляла в Петхаусі. Завжди ми, в принципі, замовляли в Петхаусі, а потім в Петхаусі пропав наш Грандорф і почали замовляти у Мишці. А тепер перейшли на інший корм. Чого ми перейшли на інший корм? Тому що, ну, Грандорф подорожчав. А в Princess Savory він теж непоганий. Ми взяли ось таку маленьку упаковку і взяла якузі, і Ральфу взяла. Ось така маленька упаковка коштує 416 гривень. Тут у нас, здається, кілограм корму. А кузі на 208. Ну, це я брала у магазині, воно трошки дорожче. А на сайті я взяла, ну, вийшло дешевше. Так, взяла... Це я брала якийсь інший, а тут бульдожка намальована. Так, ось такий пакет корму. Це тут 3 кілограми йде. Так, ось 3 кілограми.
І я взяла кузі, ще ось такий маленький, тут 400 грамів, здається, йде. Так? І поклали вони смаколики нашим улюбленцям. Зараз подивимось. Так, давайте по корму пройдемося. Корм. Я заплатила за все 1036 гривень. Так. Значить, я купила корм кузі, ось знижка йде 10%. Взагалі він коштує 222 гривні, заплатила 199. І сайвері Ральфу 930 гривень, ну, коштує, а заплатила 837. І це такі смаколики йдуть за 0,01 копійку. І у нас, от бачите, корм коштує 930 гривень, ось без знижки дивимось. А грандорф коштує 1450. Ну, будемо цей пробувати. Якщо йому піде, то, звісно, ми будемо його купляти. Ну, але якщо не піде, повернемося к грандорфу. Ще у нас трошки там грандорфа лишилось, але будемо їсти сейворі. Так, Ральф, це смаколик тобі? Смаколик тобі приїхав. Різні палочки приїхали. Так, ну дві червоних, дам йому червону. Ральф, дай лапу, дай лапу. Дай цю мені лапу. Голос, дівчатка, сьогодні така у мене класна покупка. Ніколи в житті не думала, що буду радуватися та цій покупці, але ми таку купили плиту собі. Вона вже така, знаєте, модняча. У нас є така, але вона така ромашка, простенька. А це вже така, як, скажімо, така плита 21-го століття, скажімо так. Значить, вона йде ось в такому сейфі, скажу так, ну, в чемоданчику такому. Тут є інструкція. Вона підключається до звичайного такого балончика, ну, ось такий, так? І до такого великого балону підключається, до газового. В принципі, тут все є, вся інструкція, як поводитися, що треба з нею робити. Ну, все тут є. Ось така фірма, так? І сама плита. Так, давайте відкриємо. Так. Ось отак. Це з чемодана вона достається. І ставиться. Так. Дивіться, супер. Сюди підключається балон. Балони в нас є, ми купили. Тут треба більше-менше робити. Супер, все є. Працює. І давайте візьмемо сковорідку. Так, поставимо. Супер. Можна готувати. Ну, я дуже задоволена, бо в нас така, знаєте, ну, ромашкою. Я десь показувала своєму відео, а це вже така модняча. Так, ця плитка коштує у нас 1500 гривень. Це на ринку Юність. Хто знає такий ринок. Мені дуже подобається. Але я бажаю, щоб нам ці плити не знадобилися, щоб ми готували їжу на своїх плитах, все, щоб у нас було добре, а ці плити стояли про запас. Ну, я задоволена цією покупкою, звісно. You're trying to stay strong and fake a smile until I look